Суд зобов'язав Кабінет міністрів переглянути порядок формування прожиткового мінімуму. Про це повідомив голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. Позов до суду був поданий за його ініціативою. Якщо уряд перерахує прожитковий мінімум, це вплине на розмір зарплат і соцвиплат. Порядок формування прожиткового мінімуму не змінювався ще з радянських часів. Це робили навмисно, аби вам, простим українцям, не платити гідну пенсію, гідну зарплату, гідну соціальну допомогу. Я, Сергій Каплін, разом з депутатом Скориком і низкою інших простих людей подали до суду. І виграли цей суд. Суд зобов'язав Кабінет міністрів України і особисто прем'єра переглянути порядок формування прожиткового мінімуму, а значить переглянути у бік збільшення вашу зарплату, вашу мінімальну пенсію і вашу соціальну допомогу. Тепер ми будемо боротися за те, щоб Кабінет міністрів України виконав рішення суду.